Всем приветик. Короче, такая новость у мене не очень хорошая. Залишається тут ще на місяць. Ну, для мене вона не хороша. Вам-то все равно. Залишаюся я ще на місяць, тому що зарплата хороша. І плюс, ну, денеж лишні не бувають. А сьогодні сходила в Конат. Хорошо так попала на акцію оливкова олія літрова по 5,79, це по карточці, а так вона 6,63. Взяла 3 бутилочки додому. Можна було більше брати, ну це так, я вже спакувалася додому їхати. Я вже замітила так, якщо я відправляю велику посилку, то додому я опять не попадаю. Коротше, посилка так і стоїть, вона, тому що в суботу буде відправка. От, олію ж, понятно, нема куди всовувати. От. Ну, пішла, коротше, на 24 євро, да? 24, по-моєму. Купила тут дуже вкусне какао, дуже вкусне. 24,05. Так я... То я не знаю, вже, наверное, п'ята коробочка додому поїде. Ну, воно лишнє ж не буває. Знаєте, як діти люблять какао, шоколадні торти, то воно сюди пригодиться. Тим більше я зиму планую вдома. До весни точно нікуди не хочу їхати. Ще саме головне відсюди виїхати, щоб я ще ноябрь не осталася. Ну, ноябрь у мене день народження, так що я тут не хочу його проводити в чужій країні, без своїх рідних. От, так що. Коротше, оцей Конат, я вже його покупала. Вон додому цілала. Ну, я із Барселони привезла взагалі здорову таку, дуже здорову. Кіло 200 там чи що. Так, це саме. Але воно лишнє не буде. Діти люблять какао, я теж люблю утром. І оце таке, що темне. Може так руку, оце наче шкура аж полопалася. Цей темний ось, темний, типу шоколад. Це хорошо буде на крем десь. І от така олія, оце літрова. По 5, поки я казала, 5. Дай мені тут. Щось не показує нормально. Коротше, 5 з копійками, так 6, ну на євро дешевше. Але олія дуже хороша. І, коротше, 3 штуки. Думаю, може ще візьму, побачу. Якщо буде ще завтра акція, то може ще пару бутилок візьму. І так на мене дивляться там. Знаєте, якби магазинів тут куча було, як в Казанці, допустимо, да, де я була оце, місяць у той неблагополучної сім'ї. Так це саме. То понятно, що там би цей, а тут один, так всі так дивляться, що ти береш стільки всього, да, то сладості по 2, по 3 упаковки. Ніхто ж не знає, що воно уже всі сладості, всі на світі. Коротше, заберуть в суботу, відправлю додому вже діткам. От так олійку. Ну, класно, зимою салати. Тунца я багато купила, так що. От, перед від'їздом куплю ще фету. Бо я вислала таку железну, пам'ятаєте, я покупала. Дуже класна. І це, і моцарелки ще візьму. Це те, що таке портиться, що треба швидко приїхати додому, типа, і в холодильник. Коротше, от такі от покупочки сьогодні були у мене. От. А остаюсь я, тому що зарплату ще додали, слава Богу. От, і я вирішила, що під це роботу десь. А там потім просто, щоб було. Вже так сонячно, наче на вулиці прохладно. А цей, щоб на Новий год свободно себе і вольно чувствувати. Покупка холодильника, думала, відложиться, коли ні. Діти куплять самі, що там смисл. Мені будуть присутні, виберуть, скинуть мені на Вайбер чи в Телеграм, чи куди-небудь, чи нравиться мені, чи ні, да і все. Хочу холодильника нового. Я, в принципі, десь, виходить, 6-7 років проходить і міняю холодильник. Сюди новий купляємо. От цьому вже теж. Ні, цей щось в мене задержався. Трохи більше йому. Ну, вже таке, коротше, не нравиться мені вже не цвіт, не
качество його вже охлаждає погано, коротше. Коротше, чи я так придумала собі, чи так хочеться просто нового, дивлюся. От так от. Так що, товариші, не їду я. Календарик. Теж я вам показувала, чоркала вже там, знаєте, зірочки балювалися на світі. Прийшлось порвати, викинути і составити новий, тому що продовжила я термін свого проживання в Італії. Так що прийдеться друге тепер чоркати. Ну, знаєте, що не робиться, робиться кращому. Приїду вже на своє день народження додому. А там потім туди-сюди Новий год, Миколайчик, тому що я по новим правилам, як там составили Зеленський, всі остальні, я мені ці Нові угоди і Різдво по їхньому, от я не знаю, ну, не нравиться, не сприймаю я його. От як у мене було Різдво 7 числа, то так воно і буде. 6 числа було куття, діти повинні збиратися у батьків, так воно у мене і буде. Я не хочу нічого змінювати. Змінюйте, що хочете, там у нас воно... Коротше, не хочу, не буду розказувати нічого лишнього. От такі от діла. Так що посилку я, звісно, з олівковою олією висилати не буду, тому що, ви знаєте, алкоголь не так страшно буде в цій посилці, якщо розіб'ється. Вона не така тут уже й дорога. А от олія, звісно, жалко буде. У нас... Якщо тут 5,50, ну, в середньому, да, 5,4, 200, ну, хай 200, хай 205-210 гривень бутилка літрова. В нас ж такої ціни нема, літрова бутилка, не 800. Я покупала перед від'їздом маленька бутилка, там, я не знаю, навіть 250 грам, наверное, десь там у мене відео є. Невелика така бутилочка, 90 гривень вона стоїла. Та скільки там же стоїть олії. І тут знаєте, що мені понравилося? В балонах є, так як і у нас. Тільки в нас ці балони дуже дорогі, а тут воно щось... Не буду обманювати, треба буде просто пойти купити десь. Мені подобається салат. Пш, попирскав. Це вже так, допустимо, якщо там салат якийсь перемішувати. Це. А якщо, допустимо, із наборів листя всякої салатів, да, от як ділаєш із цим. І з тунцом з усім попирскав два рази, і вже олівкова олія смазана. Мені це подобається. А це вже буде так, допустимо, щось там як велике кількість в перемішувач, чи ще щось таке. Ну тут, взагалі, в цій сім'ї як іспользують для жарки, для всього, тільки олівкову. В той сім'ї вони вийшло, трусилися, бо це дорого. А соняшникова дешевша, так вони на соняшникові жарили, шкварили там усе. От, а олівкові тільки там салат чи моцарелу пирскали. Поливали. Не пирскали, поливали. Там такі якісь жлоби були на все. Ні, ну я не скажу, да, олія олівкова і в нас дорога, щоб нею користуватися так кожен божий день. Ну просто так, знаєте, коротше, не важко. От. От такий влог получився сьогодні. Все, буду прощатися. Може, вечором ще щось запишу. Ну, навряд ли тут. Знаєте, воно як будні. Що ж тут запишеш? В Конаді нічого не знімеш. Магазинчик маленький, дуже багато роботників. То не хочеться нариватися на неприємності. От, а і знімати там. Ну, тобто це невеликий такий супермаркет, як там, де ми з вами гуляли, були в Казанці. Хоч тут, ну, не знаю, в принципі, я повинна в Рендо переїхати, це возле Козенції, тобто це теж пригород такий, типу, знаєте, о, ну, чи переїдемо, не знаю. Тут, звісно, краще самі собі, а чи будемо переїжджати, не знаю ще. Ну, все, чао-чао.